19 квітня Відьопольщина всьома вітала учасників та гостей міжрайонних спортивних змагань серед потерпілих на виробництві Олімпійські ігри не тільки для олімпійців. Організатором даного заходу вже традиційно виступило відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування у Відьопольському районі. Ці змагання в Відьополі проводяться вже сьомий раз. І учасники, ось я з ними спілкувався, хочуть тільки в Відьополь, тому що в Відьополі найкраща база, будемо говорити, і удобне географічне положення, що їм ближче доїхати сюди. Ну, от ми їх сьогодні всіх приймаємо. Ну, состави команд в кожному районі свої різні. Сьогодні задача цих спортивних ігор – определити победителей в кожному шести видах спорту, які поїдуть на всеукраїнські соревнования інвалідів труда. Прошлий рік ми удачно програли на всеукраїнській олімпіаді. Ми, я маю в виду, це обласна організація наша в поглаві з Ніколаєм Ніколаєвичем Чербаджі. Виїжджали в Мукачево і зайняли там перше місце. Тому лежить відповідальна задача не втрачати своє місце, а залишитися на своєму престижному місці, першому місці. І ось сьогодні соревнования являються как бы відборочними. Победители поїдуть туди, знову в Мукачево, через два місяці. Ці ігри проходять чисто практично на спонсорську допомогу. Я благодарен і всі ми, значить, благодарні тим людям, які меценатам, підприємцям, СПДшникам, хто відкликнулись на нашу просьбу. Ведь треба і форму, треба і мечі, треба спортінвентарь, треба в кінці концов і покормити людей. Вони приїхали з Ізмаїла, з Кодима, тому що, ну, голодним не відпустиш. Така наша традиція. Я хочу тільки несколько перечислити, які першими відкликнулись. Це Тов Сервик, Горобец Сергей Витальевич, значить, виказав спонсорську допомогу. Это Быков Александр Васильевич. Это Промринок, это Авангард Д. Добрянская. Это Пластбак. Большое всем спасибо. Даже овидьопольские депутаты собрались там по 200 гривен. І показали депутату поселкового совета і казали посильну допомогу нам організації. Спасибо їм всім за це. Тож, завдяки небайдужості деяких керівників підприємств району та підтримці керівництва Палацу спорту, 11-ті міжрайонні спортивні змагання в черговий раз відбулися. Зауважимо, що цьогоріч у змаганнях прийняла участь 21 команда з різних куточків Одеської області. З вітальним словом до учасників спортивного заходу звернувся начальник обласного управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань Микола Миколайович Чербаджи. Керівник обласного фонду поділився минулорічними спортивними успіхами та зауважив, що на Олімп піднятися дуже важко, проте ще важче втриматися на ньому. Тож побажав присутнім і далі тримати дану високо взяту планку, не втрачати сили духу та побільше нових перемог. Оптимізму та нових спортивних здобутків учасникам заходу бажали і його організатори. Також тепло та щиро приїжджих гостей вітав дитячий танцювальний колектив «Калейдоскоп». По закінченню офіційної частини стартували, власне, самі змагання. Цьогоріч випробувати свої сили учасники міжрайонних олімпійських ігор мали змогу з шести видів спорту – армреслінг, гіря, бомбаскет, шахи, настільний теніс та дартс. Усі спортсмени були налаштовані позитивно. Між змаганнями залюбки спілкувалися з нами, ділилися своїми колишніми успіхами, а також враженнями як від змагань, так і від нашого краю. Мені вперше, ми кожен рік приїжджаємо. Это уже традиционно для вас? Традиция, да? Да, для нас традиция, нет. Это уже мы приезжаем с одними и теми же людьми. Ну, вот так вот. В прошлом году заняли по шашкам третье место, в этом году надеемся более лучшие результаты. Ну, будем смотреть.
Как вам у нас? Вот как принимает вас Овидиополь? Нам очень нравится Овидиопольский район. Спасибо вам за гостеприимство. Очень нравится. Спасибо. Первый раз на этих соревнованиях вообще. В каком виде спорта будете соревноваться? Лестни. Да. Думаю, может быть, что-нибудь займем. Выиграть. Не думаю, а уверен, что выиграем. А там... Позитивным настроением, настроем. Чтобы выиграть и победить. Хотя бы раз в этом. У нас пацаны никогда еще не выиграли в этом спорте. Ну, попробуем выиграть в этом. Вся надежда на вас сегодня. Да, да. Попробуем выиграть. Как вам Овидиопольская земля? Вы у нас впервые? Вообще первый раз в Овидиополе. И нормально, красивый городочек маленький такой. Очень приятно даже. А вообще спортшкола вообще идеально. Такого зала, спортзала, это, да. Надо иметь такого. Интересный, и большой, и просторный, и красивый, солнечный. Очень приятно. Вы впервые у нас? Нет, я второй раз. А второй? Да, в прошлом году был, и сейчас второй раз. В прошлом году какие были успехи? Ну так, были, но не выиграли, честно. Ну не призовые, да? Да, ну не призовые. Играли, участвовали, нечестно. Все хорошо. А сегодня с каким настроением? Ну, сегодня стараться будем, как получится, говорят. Вы у нас впервые? Нет, я уже третий раз приезжаю. Как предыдущие года, какие были успехи? У меня там было третье место. Команда заняла первое место прошлогоднем. В прошлом году второе место. Так что успехи значимые, весомые. А вы принимаете участие в каком виде спорта? Армрестлинг. Вообще вам у нас нравится? Овидиополь город, да. Конечно. Нормально. Хороший город, слава богу. Так и дальше. Процветания вам. Желаю вам всего хорошего. Насколько важны такие мероприятия? Ну, чтобы увидеть, какая обстановка в стране, да? Чтобы как-то, так сказать, не упасть духом. Надо обязательно такие мероприятия. Чтобы жить дальше, развиваться и так далее. Спасибо огромное, вам успехов. Спасибо большое. Будьте здоровы. Спасибо. І ось змагання позаду. Підбивши підсумки, суддівська колегія визначилась з переможцями. Тож у загальному заліку за найбільшою кількістю набраних балів судді присудили перемогу слідуючим командам. Третє місце посів Кілійський район. На другій переможній сходинці – команда з Чорноморська. Ну а перше почесне місце посіли гості з Одеси. Господарі ж змагань опинилися на четвертій сходинці. Не вистачило зовсім трішки. Однак це не привід для того, аби засмучуватися, адже ж попереду будуть нові змагання, а відповідно нові спортивні здобутки.